Вони страждають від спеки, холоду та голоду. Вони гинуть під колесами автомобілів від хвороб та людської жорстокості. Безпритульних тварин у нашому місті десятки тисяч. Скільки точно, сказати важко, та це не найголовніше, коли йдеться про виживання. Хтось з них народився на вулиці, ну а найважче тим, хто раптом став непотрібним людям. Мене звати Олександра Ченкова. Це проєкт «Вихід є». І сьогодні ми поговоримо про проблему безпритульних тварин. Хто винен та як її вирішити. Юна, ко мені? Хорошо. Молодець. Собака Юна беззаперечно слухається свого господаря, виконує всі команди. З Борисом Олексійовичем вони багато часу проводять разом. Полюбляють їздити на авто та гуляти у парку. Утром 7 часов на прогулку, в обед в час, где-то в 2, и вечером обязательно на прогулку. То есть хочешь, не хочешь, с ней надо идти. Юна з'явилася в родині Бориса Олексійовича у серпні. Після важкої операції на серці лікарі рекомендували чоловіку більше ходити, тож він прийняв рішення взяти собаку у волонтерів. От вона мене вибрала, тому ми її забираємо. Таким образом, забрали ее, она оказалась у нас. Все. И это теперь мой хороший друг, член семьи, любимая моя собачка. Важко повірити, але ще рік тому Юна виглядала ось так. Зоозахисники знайшли її на смітнику, всю у страшенних виразках на шкірі. На собаці був нашийник, а отже її хвору кинули помирати на вулицю колишні господарі. Я сам вижу, що произошло з собакою, що вона пережила дуже багато. Я ж вам говорив о тому, що вона боялась садитися в машину. Вона реагує, до сих пор реагує на звуки скорої допомоги. Тихо, Юна. Не повірите, але отак останавливаю її, говорю, смотри мені в очі. Да? И начинаю ей говорить, что ты не права, вы не поверите. Она делает выводы, не поверите. Или это я влюблен просто в нее, поэтому мне так кажется. Тепер про Юну піклуються і щиро люблять. Їй пощастило, що волонтери врятували її і знайшли турботливого господаря. Та більшість подібних історій мають нещасливий кінець. Придивіться, скільки навколо тих, хто кожного дня намагається вижити на вулиці. Вони всюди. У вашому дворі, біля роботи, магазинів та у парках. Скільки зараз безпритульних тварин в Одесі, сказати важко. На початку 2000-х кількість собак на вулицях міста оцінювали у 50 тисяч. А котів так багато, що їх навіть не намагалися рахувати. Програма стерилізації далась в знаки. За 15 років ситуація змінилася. У 2015-му благодійні організації нарахували в місті вже 10 тисяч безпритульних собак. Це в 5 менше, ніж було, але все одно дуже багато. Уличных животных не существует, да, это все работа человека. Выбрасывание щенков, своих личных собак, оно приводит к тому, что наш город зарастает собаками, которые выброшены вот именно людьми. Потому что те уличные, которые живут на районах, они уже давно чипированы, они уже прибиты к своим районам, они не выходят за пределы своего обитания. Усі безпритульні тварини – частина екосистеми міста. Юридично вони належать громаді, тобто одеситам. Втім, фактично, за них несе відповідальність муніципальний центр екологічної безпеки. В рамках програм, які утверджуються тим же рішенням міського совєта, есть мероприятия. Это отлов, вакцинация, стерилизация и возвращение обратно в среду обитания, там, где мы их отловили. Єдиний гуманний спосіб зменшити кількість безпритульних тварин – стерилізувати їх, аби вони не розмножувалися. В Одесі діє програма зі стерилізації котів у ветклініках. Втім, волонтери зізнаються, працює вона не дуже вдало. Грошей виділяють недостатньо, тому це крапля в морі. Із собаками ситуація краща. Завдяки так званому німецькому притулку на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги. Лише за останні 6 років тут простерилізували і вакцинували 50 тисяч собак.
когда животных стало уже меньше на улицах, наш фокус внимания сместился на оказание квалифицированной ветеринарной помощи бездомным животным. Ведь по большому счету бездомное животное, оно в клинику само не придет и само за себя не заплатит. Наразі у притулку знаходяться 200 тварин. Це ті, хто перебуває на карантині або відновлюється після операцій. Зазвичай тварини не живуть тут постійно. Після стерилізації та лікування їх повертають туди, де знайшли. Але для 60 тварин притулок став новим домом. Це інваліди, старенькі та хворі собаки і коти. Багато людей вважають, що будь-яку тварину можна просто віддати до притулку. Тут вона буде жити, про неї будуть дбати. Втім, це не так працює. По-перше, в Одесі фактично немає притулків. Є центри стерилізації та так звані перетримки, облаштовані волонтерами. По-друге, вирішити проблему без притульних тварин, просто закривши всіх у притулки, неможливо. Тварини не можуть тут перебувати постійно, а поки лише їм нададуть допомогу або знайдуть господарів. Для собаки, которая родилась в условиях улицы, для нее любой приют так же, как и владелец. В принципе, это животное дикое. Это все равно, что взять из леса взрослую лисицу или взрослого волка и пытаться его закрыть в приют. И к нам часто поступают такие звонки. У нас во дворе бездомные собаки, приедьте, заберите, они нам мешают. Но это тоже не решается в рамках приюта. Живет животное, у него есть бирка. Это маркер того, что это животное, ему произведена вся профилактика от паразитов, от бешенства, там, от инфекционных заболеваний. Плюс оно не приведет потомство. І постепенно популяция сойдет на нет. Завдяки програмам стерилізації на одеських вулицях стало набагато менше тварин. Але нові все одно з'являються. Звідки ж вони беруться? Винні насамперед люди. Стареньких, хворих, тих, що нашкодили або провинилися. Власники просто викидують на вулицю. Закон забороняє таке ставлення до тварин. Але в реальному житті це майже ніяк не контролюється. Захотів – взяв собаку, перехотів – позбувся її. Та нещодавно закон про захист тварин змінили. Наприклад, тепер обов'язково реєструвати домашніх улюбленців. В Одесі це можна зробити у муніципальному центрі екологічної безпеки. Коштує це 80 гривень. За порушення передбачені штрафи. Їх же з наступного року мають виписувати інспектори з зооконтролю. Наш регістратор може одразу в програмі побачити либо старші машини у себе на планшеті, може побачити, чия це собака, хто хазяїн. Втім, не всі, хто опинився на вулиці, покинуті господарями. Тварини дуже часто губляться, і в таких найменше шансів вижити. Тому фахівці наполягають на реєстрації та чіпуванні тварин, аби їх було легше знайти. Наушні, скажімо так, бірки, вони себе не зовсім проявляють. Вони ж бездомні. Десь потеряли, да, сухо сорвано вона. Электронный чип позволяет, во-первых, мы видим, когда подошел срок ревакцинации. Потом мы можем отследить, где, с какого она адреса. І поки одні люди викидують на вулицю своїх домашніх улюбленців, прирікаючи їх на загибель, інші намагаються їх врятувати. Зоозахисний рух в Одесі дуже активний. Здається, якби не небайдужі, ситуація із безпритульними тваринами була б набагато гіршою. Волонтери лікують, годують, дають чотирилапим тимчасовий прихисток і шукають нових господарів. Основная проблематика бездомных животных лежит на плечах неравнодушных людей. Эти люди помогают животным за свой счет и за счет меценатов, помощников, друзей. По-другому не получается. То есть государство не реагирует на проблематику бездомных животных. И если реагирует, то очень мизерными порциями. Місце унікальне. Зоозахисники називають його центром адопції. Саме тут колись безпритульних та кинутих на призволяще собак волонтери соціалізують, вчать командам та головне – спілкуватися із людьми. Так тваринам буде легше знайти дім та люблячих господарів. Центр адопції організували волонтери за власний кошт та пожертви меценатів. Кожного дня вони самі прибирають, годують та тренують тварин. Сидять! Держимся, держимся.
А тепер гулять. Іди гулять. Наразі тут 25 тварин. Для міста, у якому щонайменше 10 тисяч безпритульних собак, це вкрай мало. Але це шанс для цих чотирилапих. Взявши тварину з притулку, люди часто повертають її назад. Адже потрібно багато працювати із собакою, навчити її знову довіряти людині. Тут цим і займаються. А ці собаки от уже відроблені, вони готові в сім'ї. А є собаки, яким треба ще довго і довго нудно займатися, і там зовсім інше відношення до них. Там більш довгий процес в плані сидіння з ними, розмовлення з ними, тому що вони не довіряють чоловіку. У центрі адопції після довгого лікування виховувалася і собака Юна. Їй пощастило знайти нову родину. Всім безпритульним тваринам так не пощастить. Але від мерії і самих містян залежить, наскільки багато їх буде та яким буде життя собак та котів на одеських вулицях. Первое – это стерилизация. Второе – регистрация животных. Третье – это регулировка породных собак. Да? Есть заводчики, а есть разведенцы. Сейчас очень много выброшенных породных собак. Штрафы. Правила есть, закон есть, а рычага действия не существует. Відповідаємо за тих, кого приручили. Здається, більшість забуло цей вислів. Безпритульні тварини у містах з'явилися не самі по собі. Зазвичай це колишні домашні улюбленці, яких викинули на вулицю, або ж їхні нащадки. І хоч наразі діють програми стерилізації, проблема нікуди не поділась. Тож власникам тварин час нести відповідальність. І не лише моральну, а й за законом. А місцевій владі нарешті звернути увагу на цю проблему і подбати про братів наших менших, які є невід'ємною частиною екосистеми міста. Пам'ятайте, вихід завжди є. Потрібно лише докласти зусиль. Мене звати Олександра Ченкова. Побачимось на першому міському. Yeah.